ви думаєте, от молодий, можна познати так по дотику ноги його чи не його дружини? Як? Вгадає чи не вгадає? Не вгадає? А ми зараз подивимося. Тоді друге. Може двома руками, не більше, не встидайся, може двома руками. Двоє чи ні? Є. Та всі будеш мацати, так? Тут можеш звернути увагу і спросив. Ану, більше нема, більше нема. Є? Ще один варіант є. Ой, як з кого коліна не то? Воно молоде.